Вітаю! Мене звати Віктор Самчук і традиційно у вихідні програма «Спорт за тиждень». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про боксерські баталії та про те, як рівненські спортсмени протягом тижня вправлялись із тенісними та футбольними м'ячами. Днями пройшов 14-й міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті заслуженого тренера Анатолія Яндали. За першість у різних вікових категоріях змагалися боксери з 10 областей України, а також із Білорусі, Литви та Молдови. Більше про перебіг змагань знає Анна Махно. Сергій Дятлов – боксер з Білорусі. Йому 14 років. За рахунком, у спортсмена це вже 90-й бій і 75-та перемога. Бой був не трудний, тому що суперник – новичок. Він мало займається, одразу видно. У мене бой теж не дуже, тому що багато ударів відкритою рукою. За корпус бив. На міжнародному турнірі з боксу зібралися спортсмени з Молдови, Білорусі, Литви та 10 українських областей. Загалом майже 70 учасників. У перемогу своїх підопічних вірить тренер з Литви Раймондас Плукас. Каже, у Рівному не вперше. Привіз вихованців на турнір набратися досвіду. Два роки назад перший раз був, дуже подобалось. І останні роки і раніше, звісно, ну, особливо останні роки Україна дуже добре на міжнародних змаганнях по боксу себе показала. Так ми і стараємося приїхати, щоб набратися досвіду, подивитися, які це новшества. Боксували спортсмени у 4 вікових категоріях. Майстерність учасників оцінювали судді міжнародної категорії. Турнір з боксу в пам'яті заслуженого тренера Анатолія Яндали проводять в 14-те. Цей турнір таким чином ми проводимо, що тут вікові групи ми готуємо під наших боксерів. Тобто для того, щоб розвивати наш бокс, наших спортсменів. Тому виділяємо вікові групи, в цих вікових групах наші категорії, які для нас цікаві, для того, щоб розвивати бокс максимально в Рівненщині. За підсумками турніру, місцеві боксери здобули найбільше перемог. Рівняни вибороли 3 перших місця, ще одне – учасник зі Здолбунова. Також серед перших – двоє тернопілян, один спортсмен з Кременчука та Івано-Франківська. Білоруси проявили себе гірше, у них один переможець. А от боксери з Литви та Молдови далі півфіналу не дійшли. У Рівному є свої зірки тенісу, щоправда, настільного. Впродовж 4 днів у рамках міської спартакіади визначали найкращих у цьому виді спорту. Поборотися за титул чемпіонів зібралося більше сотні представників усіх рівненських вишів, коледжів та виробничих колективів. Олександр вже більше десятка років займається настільним тенісом. Останні ж 5 він захищав честь університету водного господарства. Цьогоріч же грає вже за колектив «Рівнеобленерго». Нинішній чемпіонат для нього є знаковим, адже саме тут він отримав звання кандидата в майстри спорту, якого давно прагнув. Дуже довго до цього вже прагнув, йшов багато років до цього. Були можливості раніше виконати, якось десь документи не дозбирали просто. А зараз вже нарешті виконав, в принципі, емоції вищі криші, як то говориться. Потрібно себе завжди підтримувати в формі. Ціль основна, ну так, чим більше змагань в рік відвідувати, дивитися, як грають люди на всеукраїнському рівні, для себе якісь робити висновки, що треба десь підтренуватися. Чемпіонат Рівного з настільного тенісу став вже традиційним. Проходить він щорічно в рамках міської спартакіади, яка включає в себе 14 видів спорту. Задля більшої об'єктивності всіх учасників розділили на 2 підгрупи, в кожній з яких і визначать переможців. Змагання це носить назву, це є фінальна частина чемпіонату міста з настільного тенісу, яка входить в комплексний наш захід, це є спартакіаду. Тобто цей вид входить, а спартакіада складається з 14 видів спорту. Даний вид був розділений на 2 частини, на 2 групи, тобто групи вищі навчальні заклади 1-2 рівня акредитації, заклади профтехосвіти і коледжів. І сьогодні ця група є 3-4 рівня акредитації і виробничі колективи. Всього у чемпіонаті міста зголосилося взяти участь 22 команди, кожна з яких представляє окрему організацію чи навчальний заклад. Цьогорічний турнір вирізняється і рівнем проведення. Це стало можливим завдяки тісній співпраці організаторів та учасників змагань. В цьому році рівень проведення сильніше намного, ніж в минулому, тому що автотранспортний технікум предоставив ідеальні умови, я вважаю, для тенісу. 6 столів було,
много болельщиков было и участники. То есть результат был налицо, хорошие столы. Дисципліна. Найкращі результати у групі навчальних закладів першого і другого рівнів в акредитації показали команди технічного коледжу, музичного училища та автотранспортного технікуму, які зайняли перше, друге та третє місця відповідно. Переможцями ж серед вишів третього-четвертого рівня та виробничих колективів міста стали студенти із університету водного господарства. До кінця самої ж спартакіади залишилося два етапи – це змагання з армспорту та баскетболу. Переможців в цих видах спорту визначатимуть пізніше. До закінчення чемпіонату області з футболу залишився один крок. Але хто ж таки стане чемпіоном, поки невідомо. У 21-му турі особливих змін вгорі турнірної таблиці не відбулося. Оржівський ОДЕК та Рівненська Славія зберегли рівну кількість очок та продовжують боротьбу за титул. Не обійшлося і без маленької футбольної сенсації. Під кінець чемпіонату здолбунівська «Волинцемент» здобула свою першу перемогу в цьому році. 21-й тур закінчився з такими результатами. Радивилівський «Сокіл» без проблем переміг здолбунівську «Волинь» 2-0. Гостя переграла Володимирецьку «Енергію» 4-2. «Сокіл» із Садового завдав поразки рівненському «Авангарду» 3-1. Можна сказати, сенсаційну свою першу перемогу та перші очки у чемпіонаті здобула «Волинцемент» із Здолбунова, перегравши «Року зорю» з рахунком 2-1. Один же із лідерів чемпіонату Рівненська Славія здобула вольову перемогу над Кузнецовським «Ізотопом» 2-1. Інший лідер Оржівський ОДЕК без проблем переміг Сарненський «Маяк». Таким чином, лідери чемпіонату зберегли інтригу, хто ж все-таки стане чемпіоном. ОДЕК і Славія мають рівну кількість очок і долю чемпіонства вирішить останній – 22-й тур. Бронзовим же призером можна вже сміливо назвати гощу «Амако», яка із своїми 40 очками знаходиться на відстані у 8 пунктів від найближчого переслідувача – «Соколу» із Садового. Хто ж в кінцевому рахунку закінчить чемпіонат із п'ятим результатом, буде вирішувати знову ж таки 22-й тур. Оскільки Володимирецька «Енергія» та «Сокіл» із Садового мають рівну кількість очок. Разом із футбольною першістю області до свого логічного завершення підходить і міні-футбольна бізнес-ліга ОГО. Команди відіграли 13-й та 14-й тури. Хоча ім'я дострокового чемпіона вже відоме, інтрига зберігається. Останній, 15-й тур, визначить володарів срібних та бронзових нагород. За три тури до кінця чемпіонату команди не на жарт розігралися. У 13-му турі одним із найцікавіших поєдинків був матч команди ОГО проти лідерів турнірної таблиці «Рівнегазу». Журналісти, програючи у першому таймі, зуміли мобілізувати сили і вийшли з поєдинку переможцями з кінцевим рахунком 2-1. Дуже результативною виявилася зустріч Забороля із молодіжним ударом. Останні зазнали нищівної поразки 8-0. Команда «Спортлайф» не відійшла далеко від володаря Кубку бізнес-ліги і з рахунком 7-0 перемогла «Епіцентр». Полісся «Хліб» у зустрічі із «Батьківщиною» не зуміла нічого протиставити і програла з рахунком 4-2. «Віва» переграла «П'ятак» із рахунком 6-3. Новачок турніру «Ракета» перемогла «Тріумф» 4-2. Команда «Века» вкотре не з'явилася на гру, їй відповідно зараховано технічну поразку. 14-й тур пройшов не менш жваво і рішуче. «Спортлайф» переграв Полісся «Хліб» із рахунком 7-4. «Епіцентр» здобув чергову перемогу над «Вівою» 3-1. «Батьківщина» продовжила свою серію перемог, перегравши УПСК 5-2. «Ракета» перемогла «П'ятак» 3-1. Команда ОГО перед 14-м туром зіграла перенесений поєдинок 9-го туру із молодіжним ударом. Незважаючи на всі сили, яких доклали журналісти, перемогти вони так і не змогли. А «Века» на матч з ОГО вже традиційно не з'явилася, за що отримала чергову технічну поразку. Лідер же турнірної таблиці «Рівнегаз» від поразки в попередньому турі зумів оговтатись і переміг «Пивоварів» із Чернігівського 4-2. У турнірній таблиці відбулися наступні зміни. Беззаперечним лідером є «Рівнегаз», який і стане, скоріш за все, чемпіоном. Другими йдуть журналісти ОГО, у них 30 очок. За третє місце в останньому турі поборються «Забороль», «Спортлайф» та «Полісся Хліб». Останньою в чемпіонаті залишається «Века» із одним здобутим пунктом. Наразі це всі спортивні новини. Наступного тижня разом з нашою програмою ви матимете можливість попіднімати штангу, поборотися на руках та дізнатися, хто ж таки переміг у обласному чемпіонаті з футболу. Зустрінемось наступних вихідних на першому місцевому.